вітаю всіх, хто дивиться смаколики від Чорногори і хто з нетерпінням чекає на нашу кулінарну телепередачу. Сьогодні знову ми готуємо із Юрієм Кушлуком у Чорногорі з одним із найкращих кухарів Калущини. Юра, доброго дня, доброго вечора для телеглядачів. Чим сьогодні ти будеш нас тішити і дивувати? Ми сьогодні зваримо плов по-грузійськи і будемо робити салат весняний. Ну давай, починаємо. Насамперед, так. З чого починаємо? Насамперед, ми розкалюємо добрий казан. Казан бажано, щоб був чугунний, щоб до нього нічого не приставало. Нагрівся гарненько. Нагрівся, так. Ми наливаємо туди олії. Скільки орієнтовно, Юра, ти влив сюди? Олії. Грам 50 є? Грам 100 добрих там є. Грам 100 грам. Грам 100. Треба, щоб вона добре розігрілася. В цей час ми беремо цибулю. Цибулю ми різаємо кубиком. Таким не дуже дрібним, бачу. Середнім. Цибулі має бути багато, я так зрозуміла, так? Цибулі має бути багато. Ми його будемо варити слоями. Так, кидаємо. Так, кидаємо туди. Вставляємо на дно. Нарізаємо муку теж кубиком. І моркви теж якнайбільше. Моркви має бути так, так само, як і цибуля. Зверху по цибулі ми кидаємо морку. Цибулю не треба помішувати, вона хай собі так тушиться, треба, так? Так. Так. Далі у нас йде м'ясо. Що за м'ясо? М'ясо це свинина. Найменше це свинина. Можна давати телятину, можна давати баранину. В даний момент ми даємо свинину. Нарізаємо її порційними кусочками. Ти її вашу маринувала попередньо? Вона просолена, проперчена. І трошки-трошки додаємо базиліку. Чуть-чуть для смаку. Викладаємо теж такими акуратно. Великими кусками, так? Так, викладаємо. Додаємо ізюму. Якщо чесно, я вперше чую, що можна у плов додавати родзинки. Ну, знаєш, що барбарис дають, але... Надаємо. Так, накриваємо кришкою. Юра, а що родзинки нам дають? Який смак до плову? Родзинки дають таку кислотку. 20 минут ми ставимо, щоб воно протушилося. Нічого не мішати, нічого. Нічого не мішати, отак, як воно є. За той час ми беремо рис, промиваємо його два рази і заливаємо рис водою. Додаємо туди солі, під той час, коли воно тушиться, за той час ми цей процес робимо. Я знову повертаюся до рису. Який рис? Рис довгозернистий, шліфований рис. Шліфований, довгозернистий рис. Бо ж приходиш в крамницю, вибір великий, а не знаєш, який правильно підібрати. Скільки тут рису в тебе? На таку порцію? 400 грам рису. 400 грам. Кидаємо на цей казанок. Воду ми не виливаємо, воду, вода нам так, ще потім буде потрібна. І беремо рис, викладаємо акуратно ложечкою. По всій поверхні. Воно покрило кастрюлю. А скільки води сюди треба? Оця вода, яка залишається нас. На 400 грам рису скільки ти, яка частина води пішла? Треба грам 600 рису, 600 води.
грубо говорячи, стакан рису, йде 2 стакани води. Тобто рис до разу впитує воду, до разу він ростає. Тепер ми беремо ополонничок і акуратно заливаємо воду. Акуратно, щоб не робилися там якісь дірочки, так? Щоб він був такий гарненький. І щоб дірочки не робилися. Ми посолимо, тому лавровий листочок. Давай. Беремо чеснок. І так ми його кидаємо. Кидаємо його поверх рису. Все, можна накривати кришечкою, так? Так, можемо накривати кришкою. Ну, це ще не завершення, ні? Це ще не завершення. Варимо його 40 хвилин. Потім 40 будемо хвилин. Його вже там досолювати. Давай, поки буде плов варитися. Я думаю, що нам другу страву треба починати готувати, так? Так, зараз що ми будемо готувати. Ми зараз будемо салат. Салат весняний. А зараз підходить весна. Ми будемо готувати салат. Що треба для цього? Для цього треба помідори, треба перець. Огірочки, цибулю зелену, цибулю ріпчасту. І це на що буде. Ну давай, починай. Юра, чому власне грузинський плов сьогодні ти обрав, а не узбецький, татарський, вірменський? Чим вони взагалі відрізняються? Є різниця між ними чи немає? Ну, в кожному регіоні там роблять окремо інакший плов. Тому що в основу плову входить баранина, так як вони всі їдять баранину. Ми робимо свинину, тому що в нас для людей буде простіше, тому що в нас проблематично купити зараз баранину. Ой, який запах чеснику. Треба чеснок віддасть запах. Дуже гарний запах. Це, мабуть, що завтра я буду варити такий плов, як Юра, грузинський. Цікава така нарізка зеленої цибулки. Вже пахне весною. Запахло, правда? Так, запахло весною. Я можу трошки такої ручки. Петрушку. Дрібно кропик. Я за той час даю сніг. Ой, який запах. Тепер ми заправляємо салат. Даємо солі. Солимо, даємо цукру. Цукру? Обов'язково цукру. Цукру даємо так само, як і солі. Таку саму пропорцію. Трошки перчимо. А для чого цукру? Трошки перчимо. Ну, цукор дає таку гармонію, коли ми зараз будемо давати оцет бальзамічний. Воно просто робить салат такий більше смачніший, і він такий має трошки присолодкуватий присмак. Це все добре вимішуємо. Даємо бальзамічного оцету. Буквально пару крапель, так? Ну, таку кількість салату треба. З того ложкового оцету. І все, більше нічого, чи ще? Ще раз перемішуємо і будемо давати ще оливкову олію. І ще раз вимішуємо. Ну так, зрозуміло. Перед подачею ми його виставляємо на тарілку. Все, салатик готовий. Так, салат готовий. Можемо прикрасити так. Прикрасимо листями салату. Щоб
зелені. На нікому не мішається зелень. І ще маленький помідор. Маленький помідор. Салатик готовий. Салат готовий. Смачного. Для приготування весняного салату огірки нарізаємо соломкою, помідори тонкими дольками, перець соломкою, цибулю свіжокружальцями. Додаємо сіль, перець, цукор, бальзамічний оцет, оливкову олію. Все це добре перемішуємо. Додаємо зелень кропу та петрушки. Так, ну що, Юрчику, ми салат зробили, давай плов, бачу, вже підходить до готовності. Ти ще щось тут приготував, томатну пасту, так? Так, ми зараз беремо. Сковорідка потрібна тобі? Сковорідку не потрібно. Не потрібно. Ми додаємо водички. Це кетчуп чи власне томатна паста? Томатна паста. Її треба розвести з водою, щоб вона розійшлася. Потім ми будемо заливати зверху по рису. До однорідної маси так гарно розвести. Теж так легенько зверху, щоб сильно не заливати, так? Чуть-чуть ложечкою. Хліб, беремо петрушку. Так, грубше нарізаємо. Вже не так дрібно, так? Не дрібонько, так. Посипаємо це все зелень. Ой, яка краса. Боже, який запах. Накриваємо кришечкою. Божественний. І ще минут 20 після цього, що ми зробили, 20 хвилин треба його підтримати. Ну що, Юра, плов, напевно, що вже... Плов наш готовий, так. Правда? Так. Давай, чеклуй. Та віжа нас готовий. Ну що ж, все. Грузинський плов готовий, салат весняний готовий. Дякуємо, Юра, за чарівну кухню і смачні страви. На все добре. На все добре. Для приготування плову із свинини цибулю, моркву нарізаємо великим кубиком. М'ясо свинини солимо, перчимо, даємо настояти з 15-20 хвилин. Рис двічі промиваємо, потім заливаємо холодною водою, сіллю і даємо настоятися. У розігрітий казан з олією шарами викладаємо цибулю, моркву, м'ясо, родзинки. Закриваємо кришкою і тушкуємо 10 хвилин. Далі даємо рис. Заливаємо воду. Томатну пасту розвести водою до повного розчинення і вилити зверху до киплячого бульйону, де вариться плов. Варимо півтори години до готовності. Подаємо плов гарячим, прикрашаємо зеленню.